Колядки, молитва і крижана ополонка. Так зустрічали водохреща чернівецькі народні обранці. Як готували тіло й дух до таїнства хрещенських пірнань, бачила Юлія Задорожняк. А той третій праздник свято водохреще, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Тарасик та Сашко разом з батьком до крижаної ополонки йдуть вже третій рік. Учасник Олімпійських ігор, а нині голова обласного національного олімпійського комітету і депутат обласної ради Іван Гешко до здорового способу життя малюків привчає з перших кроків життя, а вони старанно вчаться. Бо тому що я хочу бути здоровим, як мій тато. Попередні хрещенські купання дітлахів вразили, тому цього року вони чекали водохреща з нетерпінням. Було дуже холодно. Але було дуже здорово. Пірнати на Йорданову полонку – свята традиція, котру обов'язково дотримується сім'я Гешко. Проте не лише в цей день. Грамотні морозні процедури загалом лікують організм, запевняє спортсмен. Ранком, коли я проснувся, так, там трішки там якісь заспаний, там немає якогось, знаєте, настрою або ще щось. Але коли пройшовся босий по снігу, окунувся в холодну воду, зразу настрій на цілий день, бадьорий на цілий день. І я бачу по собі, що воно гарно впливає на мій організм. Голова Асоціації готельєрів Чернівці та міський народний обранець Андрій Пряскало до традиції хрещенських пірнань приєднався 5 років тому. Це є зцілення. Йорданська вода в цей день є святою і обов'язково треба окунутися для того, щоб набратися сил, енергії на наступний рік, для того, щоб плідно, якісно працювати. Проте така цілюща сила працює лише за однієї умови, впевнений Андрій. А душа і думки мають бути з Богом. Мають бути з Богом, мають думати про щось святе, про щось велике, про то єдине, яке тримає наш весь світ разом. Його слова підтверджує і настоятель храму Святого Миколая Чудотворця. Освячується водна стихія, і ця свята вода, вона має дуже цілющі властивості, дуже має лікувальну дію. Координатор же обласного осередку самопомочі у Чернівцях у хрещенських пірнаннях – новачок. Приклад взяв з досвідченіших однопартійців. Відчуття радості, відчуття здоров'я, відчуття такого, що хочеться щось робити, жити, творити, робити добрі справи, то це дійсно такі відчуття є. І вже після пірнань розповідає. Ну, думаю, що буде вода холодніша, чесно кажучи, так що дуже класно, запрошую всіх. Народні обранці запевняють, що завдяки цьому святковому таїнству збережуть чистоту помислів і душі задля якісної роботи у новому році. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.